Ну що вже горить сьогодні? Поїдемо завтра. Добре, отбой. Вже я собі завтра куплю спінг і снасті. Мам, мені треба грошей. О, здрасте, приїхали. Мені теж багато чого треба. Мам, мені теж треба гроші. Та що ви до мене прицепились з тими грошима? Кличте папу і йому кажіть. Пап! Папа! Я де візьму ті гроші? Ой, так, хто тут кликав? Альошка, що ти хочеш? Пап, я не Альошка, я Вовка. Та я знаю. Вовка, а ти що хочеш? Пап, я не Вовка, я Дімка. Що хочете, кажіть? Пап, нам треба грошей. Мені треба портфель, кросівки і штани. То скільки тобі треба? 1000. Ну добре, а тобі Альошка скільки? А то я не Альошка, я Вовка. Та я знаю, що ти Вовка, кажи скільки? 1000. 1000? Ну добре, я це. Піду зараз, принесу вам гроші. Алло, Петрович, їдемо сьогодні, бо завтра вже може не бути грошей. А что, ни хрена по телевизору нету? Пап, пап! Да, Димка, чего? Тебя там в школу вызывают. В школу? Зачем? Я стекло разбил. Стекло? Ну ладно, хорошо, схожу. Пап, пап! Да, Дим. Тебя там опять в школу вызывают. Зачем? Я химическую лабораторию сжег. Ох ты чудо, ладно, схожу. Пап, пап! Только не говори, что опять в школу вызывают. Я туда больше не ногой. Ну и правильно. Нечего там по руинам лазить. Пап, пап! Да, Димка. А что это ты делаешь? Это я спортом занимаюсь. А для чего это нужно? Когда занимаешься спортом, Димка, женщины относятся к тебе с уважением и совсем по-другому. Ну вот, опять херней страдаешь. Иди лучше картошки начисти. Иду. Димка, это не то, что ты подумал. Да понял я, что нафиг этот спорт не нужен. Вот это вещь. О, пап, привет. А что это у тебя такое? Это детектор лжи. Он пищит, когда ты говоришь неправду. О, круто. Хочешь, давай проверим. Давай. Ты был сегодня в школе? Да, был. Ну ладно, я был в кино. Ну ладно, пил пиво с пацанами возле школы. Что? Да я в твоем возрасте вообще не знал, что такое алкоголь. Яблоко от яблони недалеко падает. Он точно твой сын. Что? Мам, мам, мне сдается, я влюбился. А ты знаешь, что такое любовь? Не. А хочешь проверим, что это любовь? А як? Давай. Йдете ви по парку, і до вас підходить бандит і хоче на неї напасти. Що би ти зробив? Я би її захистив від бандита. Ну, молодець. Йдете ви далі по парку, їсте морожено. Ти їсиш, і вона їсть. І тут в неї морожено падає на землю. Що би ти зробив? Ну, я би їй дав своє морозиво. Ну, молодець. Третя ситуація. Граєте ви на лавочці на телефонах. В неї сів телефон, а в тебе ні. Що би ти зробив? Ну, я би поставив її на зарядку потім. Ну там немає де поставити на зарядку, може би ти віддав свій? Ні, свого телефона я їй не дам. Ну виходить, ти її не любиш? Ну і не дуже-то хотілося, зато телефон буде в мене. От тобі і любов. Так, Дімка, хватить сидіти в телефоні. Мам, ну я ще трошки. Ще трошки, ще трошки. Що ви тут кричите? Та вон Дімка ніяк телефон не може віддати. Зробиш. Дімка, а дай я тобі фокус покажу з телефону. Ну на. Хоп. Відгадай, в якій руці? Ті. Нема. І тут нема. Ну-ну. Спати давай, гайда. І очі тут здоровіші. Що там, получив зарплату? Да, получив. Ну, може поділишся? Хай тут мене, зараз підеш знов понакупляєш всякої херні. А що ж, ну як завжди, проп'єш всю і тоді нічого не буде. Пап, що ти получив зарплату? А дай фокус покажу. На. Ставим коробку. Так. Що ти там молишся? Дімка, де гроші? Пап, то не переживай, вони в мами. Як в мами? Зато печінка буде здоровіша. Здоровіша, здоровіша. Мам, мам! Да, Дімка. Мам, що таке секс? Іди до папи, папа тобі розкаже. Ну добре, піду до папи. Пап, пап! Да, Дімка, що? А що таке секс? Як, Дімка, що ти не знаєш, що таке кекс? Ну зараз я розкажу, кекс. Вітя, ну що ти знову сидиш? Ну я ж тебе кликала, ходи! Зараз йду, кажу. Ходи, мені треба картошки начистити. Зараз почищу тобі картошку, що ти така? Почекай, Дімка щось питає.
Давай, чекаю. Пап, та не кекс, а секс. А, секс. Ну ёлки-палки, ну скільки можна сидіти, то я ж тебе там чекаю. Ну то ж кажу, зараз йду, то що таке? То ж Дімка щось питає. То ж правильно, Дімкові розказувати є час, а мені помогти нема, ходи, я сказала. Щоб тобі, йду. От, Дімка, оце настоящий секс. Головне, щоб зараз сестрички ніякої не появилось там. Ти чому такий грустний? Тебя в школу вызывают. И я двойку по математике получил. За что? Учительница меня спрашивает, сколько будет 5 на 7? Я говорю, 35. А потом она спрашивает, сколько будет 7 на 5? Я говорю, какая хуй разница? Ладно, завтра зайду, сынок. О, сынок, вчера не успел зайти в школу. Ты чего опять такой грустный? Да ничего, пап. Тебя опять в школу вызывают. В физкультуре тоже двойку получил. За что? Учитель говорит, подними правую руку, я поднял. Потом говорит, подними левую, я поднял. Потом говорит, подними правую ногу, я поднял. Потом говорит, подними еще левую ногу. Я спросил, а на чем я стоять буду, на хую что ли? Ну и правда, на чем стоять? Ладно, завтра, может, зайду в школу. Сынок, что там в школе? А то я не успел опять зайти в школу. А все, пап, тебя больше в школу не вызывают. А, ну это хорошо. Меня выгнали. Что? За что? Вызвали меня к директору. Прихожу к директору, там сидит учитель физкультуры, учительница математики и учитель рисования. А учитель рисования какого хуя там? Ну я так спросил.